За минулу добу в Одеській області зафіксували 5 нових заражених коронавірусом. Загалом у регіоні лабораторно підтверджено 832 випадки, з них 192 особи – одесити. У міській інфекційній лікарні 5 людей перебувають у важкому стані, проте жоден з них не потребує штучної вентиляції легень. За минулу добу до медустанови надійшли 9 осіб з підозрою на вірус, їх обстежують лікарі. Наразі в Одесі зафіксовано 57 випадків одужання від COVID-19. Одужали й 4 медпрацівники 10-ї лікарні, де нещодавно від вірусу помер лікар-реаніматолог. Проте у 25 працівників підтверджений діагноз COVID-19. Медперсонал кожні 5 днів тестують, а лікарня поки що зачинена. 85 пацієнтів з COVID-19 із числа жителей міста проходять лікування на дому, на самоізоляції. Проводится регулярное контрольное тестирование всех пациентов. Также забор ПЦР-тестов проводится в инфекционной больнице мобильными бригадами, во всех стационарах взрослых и детских, а также в родильном доме номер 2. В городских лечебных учреждениях на стационарном лечении находится 125 пациентов с пневмонией. Распространение заболеваемости среди медицинских работников в Одесской области и их количество коррелирует с показателями по Украине. Это где-то 20%. На лечении в городской инфекционной больнице находится 13 медицинских работников города Одессы, выздоровели 4. 10 ГКБ на стационарном лечении остается одна пациентка, у которой был выявлен COVID-19. Диагноз коронавирусной болезни у нее уже снят,